Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Дорогу швидкій та рятувальникам. Патрульна поліція Дніпра перевіряла, як автомобілісти пропускають машини екстрених служб. Питна вода у кожен дім. Обласна влада зі швейцарськими партнерами за 6 років збудували на Дніпропетровщині 125 кілометрів водоводів. Атовці в бізнесі. У Дніпрі відкрилася незвична фотовиставка. Допомога нужденним. У Дніпрі в музеї АТО збирають одяг, іграшки та канцтовари. Про це та інше більш детально. Дай дорогу швидкій та рятувальникам. Патрульна поліція Дніпра провела акцію під назвою «Маячок». Перевіряли, чи пропускають водії оперативно-рятувальні автівки з проблисковими мигалками. Побувала на ній і наша знімальна група. Рятувальники разом із каретою швидкою та екіпажем патрульних виїжджають у рейд. Вирушили перевіряти, чи надають дорогу спецмашинам водії Дніпра. Маршрут центральним мостом у бік Слобожанського проспекту. Тут перший порушник. Водій з порушенням згодний, пояснює, чому не пропустив спецтранспорт. Якщо у вас буде така змога, безпечно надавати перевагу в русі таким автомобілям. Медицина, я завжди вступаю дороги, завжди вступаю дороги. У мене не було можливості. Як ваше ім'я? За спостереженнями рятувальників, тих, хто не дотримується правил – одиниці. Зазвичай водії від'їжджають в бік та притискаються до узбіччя. За останній рік водії більш стали уважніше, більш частіше почали пропускати. Перві дві машини, якщо стоять перед тобою, вони чують звуковий, вони пропускають. Якщо стоять чотири машини, перша машина нас не чує, тому безвихідне положення. Так, в основному, процентів 60 зараз машини, які пропускають спецмашини. Медики наголошують, неправильна поведінка водіїв під час руху спецтехніки може коштувати життя пацієнта. Всі секунди, які зекономить водій, доставляючи хворого до лікарні інтенсивного лікування, або направляючись або до зони АТО, або до аеропорту, де евакуації постраждалого, або до дорожньо-транспортної пригоди, ці секунди і навіть 30-20-40 секунд зможуть допомогти врятувати життя. Патрульні кажуть, подібні перевірки проводять регулярно. У такий спосіб нагадують, як водії мають поводити себе на дорозі, коли їдуть на виклик швидка чи пожежники. Згідно пункту правил 3.2 правил дорожнього руху України, у разі наближення транспортного засобу з увімкненим, спеціального транспортного засобу з увімкненим пропусковим маячком синього кольору та увімкненим спецсигналом, всі водії без винятку зобов'язані, якщо вони перешкоджають руху такого транспортного засобу, надати йому дорогу та забезпечити безперешкодний проїзд. На водіїв, які порушують правила, чекає штраф 510 гривень. Під час проведення операції водіїв, які не давали дорогу оперативно-рятувальним службам, не штрафували, а лише нагадували правила дорожнього руху. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Мільйонні збитки державі. На Дніпропетровщині СБУ викрила групу, яка проводила незаконні оборудки з придбання, зберігання та експорту зерна. Декілька комерсантів звели елеватор поблизу річкового порту. Зернові культури від місцевих фермерів приймали без оформлення документів та без сплати податків. Культури зберігали з порушенням санітарних норм, продавали за кордон за фіктивною документацією. Нелегальний оборот елеватора – майже 90 мільйонів гривень. Держава не отримала щонайменше 20 мільйонів податків. Під час обшуку правоохоронці знайшли документацію та чорнові записи, що підтверджують шахрайство. Триває слідство. На Дніпропетровщині поліція викрила групу, яка продавала газ через підпільні АЗС. Сума збитків – десятки мільйонів гривень. Злочинці створили комерційну структуру. До органів місцевого самоврядування подавали підроблені списки звернень громадян негазифікованих районів Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей. Скраплений газ, придбаний за ціною для населення, продавали через підпільні автозаправні станції, однак вже за ринковими цінами. У фігурантів справи провели обшуки.
Вилучили підроблену бухгалтерію, 15 тисяч доларів та 80 тисяч гривень, незареєстровану зброю, гранату та автомобілі для перевезення скрапленого газу. Триває слідство. Алкогольний фальсифікат. У двох гаражах Кривого Рогу 30-річний чоловік налагодив підпільне виробництво алкогольної продукції. Реалізовував її через інтернет. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 100 літрів спирту, телефони, банківські картки, технологічне обладнання та більш ніж 100 літрів готової горілки. Відкрито кримінальне провадження. За несанкціоноване виготовлення гарячих напоїв – до 7 років тюрми. Не поступився дорогою. У Дніпрі сталася аварія на проспекті Богдана Хмельницького в районі авторинку. Зіткнулися дві автівки. Водій Мазди не поступився дорогою та врізався в Опель. Обійшлося без жертв, однак машини сильно пошкоджені. Через аварію було на кілька годин призупинено рух трамваїв. У 2020 році на Дніпропетровщині збудують та відремонтують понад 100 соціальних об'єктів. Це найбільше в Україні, наголошують у Дніпропетровській облдержадміністрації. У регіоні оновлять 21 школу та 10 дитсадків, відремонтують 7 стадіонів та понад півсотні медзакладів, реконструюють майже 250 кілометрів доріг. Масштабний державний проєкт «Велике будівництво» стартує в Україні 1 березня. Створена національна інфраструктурна карта ремонтів, на якій понад 111 тисяч соціально важливих об'єктів. Питна вода у кожен дім. Обласна влада зі швейцарськими партнерами 6 років поспіль будувала водоводи на Дніпропетровщині. Завдяки такій співпраці централізоване водопостачання з'явилося у 4,5 тисячах домівок. Більше знає Лідія Дмитрашко. 6 років роботи, 125 кілометрів водопроводу та майже 13 тисяч мешканців Дніпропетровщини з питною водою. Водогони проклали у найвіддаленіші села області. Такий результат співпраці обласної влади та швейцарсько-українського проєкту «Деспро». Ми разом з проєктом «Деспро» в Солонянському районі відкрили першу свердловину для того, щоб люди отримали воду. І там була бабуся, яка там почала плакати. Вона казала, що вона 61 рік вже живе в цьому селі, і вперше за цей 61 рік в неї вдома є вода. У Дніпропетровській області реалізовано за 3 десятки водних проєктів. Їх загальна вартість – майже 52 мільйони гривень. Левову частину профінансували обласним коштом і зусиллями громад. Деспро інвестувало 20%. Швейцарці зазначають, з 8 українських регіонів-учасників проєкту Дніпропетровщина була найактивнішою. В даному конкретному регіоні ми бачимо конкретні успіхи, конкретні результати. Бачимо, що самодостатньою стає система водопостачання. Бачимо, що її менеджмент значно поліпшився. Черговий етап співпраці Дніпропетровщини та Деспро на цьому завершується. Але учасники сподіваються на продовження роботи. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Аутсайдерів у лідери. Покров Дніпропетровської області посів перше місце у рейтингу прозорості 100 найбільших міст України за 2019 рік. Позитивну динаміку демонструє і Дніпро. Місто набрало майже 70 балів і покращило свій результат у порівнянні з 2018 роком. Серед великих міст попереду Дніпра тільки Львів. У топ-10 і Кам'янське. Відкритість міст аналізує організація Transparency International Україна за показниками у 14 сферах. Серед них – кадрові питання, доступ та участь, житлова політика та соціальні послуги. Рейтинг прозорості показує, наскільки міська влада розкриває інформацію про свою діяльність громадянам та надає їм інструменти для впливу. Болюча пам'ять афганської війни. Така виставка відкрилася в музеї історії Кам'янського. Її присвятили роковинам виведення радянських військ з Афганістану. Обмежений контингент знаходився на території цієї країни з 1979 по 1989 рік. Понад 3 тисячі українських військових, яких направили туди виконувати інтернаціональний обов'язок, повернулися в цинкових трунах.
15 лютого в Україні день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Серед них і військові, які виконували інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Обмежений контингент радянських військ провів там 10 років. Ця війна коштувала життя 1,5 мільйона людей. До роковин виведення радянських військ з Афганістану у Кам'янському презентували експозицію «Болюча пам'ять афганської війни». Це була військово-політична акція, але ми не маємо права засуджувати військових, бо вони виконували свій військовий обов'язок. Ну і, звичайно, не треба надто героїзувати цю війну, бо вона була на чужій території. Невиправдана та чужа війна, розповідає авторка виставки, тільки Кам'янському коштувала 13 життів. Це були хлопці від 18 до 20 років. В експозиції представлені їх фото, листи до рідних та особисті речі, свідки тих подій. Серед унікальних експонатів – форма Анатолія Воробйова, картина, присвячена Олександру Стовбі. Є тут і захисна каска Костянтина Писаренка, з якою чоловік пройшов афганську війну, а у 2014-му був з нею на Майдані. Коли ми говоримо про афганську війну, безумовно, можна звернутися і до оцінок як політиків, так і істориків, так і військових. Я почала, мабуть, з тої оцінки, що зробив генерал Громов, який командував 40-ю армією, яка виходила з Афганістану тоді в 89-му році, коли він в 2008 році сказав, що це була справді невиправдана війна, вона не потрібна зовсім була. Захищати революцію в Афганістані направили понад 150 тисяч українців. Більше 3 тисяч з них загинули. 8 тисяч повернулися пораненими або скаліченими. Уже вдома від ран, хвороб і самогубств померли понад 4 тисячі українських афганців. Виставка «Болюча пам'ять афганської війни» експонуватиметься в музеї до кінця лютого. Ірада Акімова, Альона В'єтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Атовці в бізнесі. У Дніпрі відкрилася незвична фотовиставка. На знімках – військові за улюбленою справою, яку відкрили після повернення з передової. З героями фотопроєкту поспілкувалася і наша Кристина Малікова. На фото – військова Олена Новікова. У 2015 році пішла на службу до 25-ї повітряно-десантної бригади. Після повернення з АТО відкрила власний б'юті-кабінет. Дорогу друге життя жіночому волоссю. Я закінчила курси, отримала сертифікат, купила собі частинне обладнання, яке мені потрібно для роботи, ну і війшла в цю сферу. І у мене виходить все доволі-таки успішно. Я горю, це моє. А ветеран АТО Олексій Сухаруков подався у винороби. Після армії чоловік випадково знайшов тренінг в інтернеті і так надихнувся, що після закінчення курсів купив необхідне обладнання та почав виготовляти вино. Морально відпочиваю. Нема цього завжди, ну завжди щось очікуєш, щось сходиш, завжди ти очікуєш. Коли робиш вино там, або робиш цік, переробляєш продукти, які ти вклав свою працю, щоб їх отримати, то взагалі це дуже заспокійливе средство. Закарбував військових підприємців за улюбленою справою фотограф Ігор Співак. Каже, працювати було легко, атовці були розкуті і не ховалися від фотооб'єктиву. Всякого разу я спілкуюсь з дуже різними людьми. І це надто цікаво. Я не можу виділити нічого окремо, тому що кожна людина – це є дуже цікавий об'єкт для спілкування, для зйомки. В управлінні з питань учасників АТО розповідають, допомагають бійцям соціалізуватися після війни. Співпрацює з українськими та міжнародними організаціями, які фінансово підтримують бізнес-проєкти вчорашніх військових. Ми знаємо, що є певна проблема, коли вони повертаються і не охочі йдуть в свої попередні місця роботи, і вони хочуть розвиватися, хочуть щось змінювати. І дуже приємно, коли є такий інструмент, який нам надає Міжнародна організація міграції, це фінансування стартапів, фінансування власного бізнесу для ветеранів. Фотопроєкт «Заради них» існує 4-й рік поспіль. У ньому кілька частин. Атовці знімаються на різних локаціях та за різними сюжетами. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Допомога нужденним. У Дніпрі в музеї АТО збирають одяг, засоби гігієни, іграшки та канцтовари. Речі передадуть благодійному фонду «Квант Милосердя». Акція триває до 16 лютого. Як долучитися до неї – далі в сюжеті. Лідія йде до музею не на екскурсію. Вона несе речі нужденним, адже тут пункт збору. Вирішила принести речі для людей, які цього потребують, щоб допомогти їм в скрутній життєвій ситуації. Бувають у кожного, і якщо я можу допомогти наразі їм, то чому б це не зробити? Дівчина розказує, дізналась про благодійну акцію з інтернету. Тих, хто потребує допомоги, підтримує регулярно. Тут светри, тут кофти, тут штани, тобто просто одяг, який може комусь потрібен. У музеї АТО речі збирають для малозабезпечених городян. Можна приносити чоловічий, жіночий, дитячий одяг і взуття. Любі акції, що стосовно якогось там такого прояву людяності чи милосердя, вони дуже важливі. Тому що на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що доля така штука, вона може складатися як в плюс, так і в мінус. Якщо у нас є десь якісь більш-менш нормальні, але на сьогодні нам не потрібні речі, то чому ми не можемо поділитися, а можливо комусь це конче необхідно на сьогодні. Акція триватиме до 16 лютого. Вона проводиться спільно з благодійним фондом «Квант Милосердя». Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Роздуми, кольори, настрої. У Дніпрі відкрилася персональна виставка пам'яті художника Сергія Сидорова. На ній зо 30 робіт, які митець створив за чверть століття. Виставку організували родичі та друзі художника у Дніпровському будинку мистецтв. На відкритті побували і наші журналісти. Віктор допомагав організовувати виставку. Він дружив із художником Сергієм Сидоровим 45 років поспіль. Мій довг був організувати эту выставку. Я обещал ему, что помогу еще при жизни персональную выставку. Но так вот сложилась жизнь, что мы не успели при жизни. И вот сейчас это в память о друге. Хоча Сергій і народився в сім'ї військовослужбовця, але його тягнуло до творчості з дитинства. Обожнював музику та живопис. На виставці 34 картини, які художник створив протягом останніх 25 років. На полотнах митець зобразив свої мрії про подорожі в різні епохи. У його творах – філософія образів та кольорів, романтичне відчуття природи та музики. Він любив писати натюрморти, пейзажі, графіку. І, по суті, ця виставка, до якої він сам готувався, але доля розпорядилася інакше. Виставка зібрала десятки друзів та колег Сергія Сидорова. Експозиція працюватиме протягом місяця. Вхід вільний. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.